Присвячено обговоренню певних питань виборчого законодавства, і вона є дуже важливою, бо вже 11 жовтня Україна очікує висновки Венеціанської комісії та ОБСЄ. Це будуть спільні висновки, і вони будуть торкатися змін до закону про вибори народних депутатів, які запропонувало Міністерство юстиції розглянути Венеціанської комісії ще в липні місяці. Отримавши такі зміни, ми зможемо їх невідкладно реалізувати і запропонувати українському парламенту прийняти зміни до виборчого законодавства. Як показує сьогоднішня зустріч, не всі з парад міжнародних експертів сприймаються представниками науки, депутатського корпусу, влади, опозиції. Але ця дискусія дуже важлива, бо і міжнародні експерти, і українські правники, політики чують одне одного і зможуть реалізувати те, що сьогодні почули, і застосувати, безумовно. Думаю, що це ефективні зустрічі.